Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Вступна кампанія 2022 у Дніпровському політехнічному коледжі. Актуальні спеціальності та умови зарахування. Наразі ми почуємо від представників коледжу. Сьогодні в наших гостях Лариса Свириденко, голова циклової комісії спеціальних хімічних дисциплін Дніпровського політехнічного коледжу. Та, власне, сьогодні у нас Аліна Єрмоленко, завідувача методичного кабінету Дніпровського політехнічного коледжу. Вітаю вас. Ну що, пані Лариса, почнемо з вас. Вам слово. Вітаю і дякую за можливість надати випускникам додаткову інформацію. Я розумію, що зараз інформації дуже багато, і заклади нашого міста готові, радо зустрічають вас в своїх обіймах, але сподіваємося, що і наша інформація буде вам корисною. Справа в тому, що наш коледж є одним з найстаріших закладів освіти Дніпра, і його створення пов'язано з таким видатним вченим, з ім'ям такого видатного вченого, як Лев Володимирович Писаржевський. Це не тільки вчений зі світовим ім'ям, це видатний організатор виробництва і науки в нашому місті, чиє ім'я увіковічено і в назві вулиці, і парку Писаржевського, який ще в далекому 1924 році заснував, організував школу техніків-хіміків, яка готувала хіміків-аналітиків. І от з тих пір офіційна історія коледжу бере початок в 1930 році, і от уже більше ніж 90 років наш заклад освіти готує фахівців. Для нас ця дата важлива, ми вважаємо її важливою, тому що такий достатньо великий термін 90 років, це не так мало, свідчить, на наш погляд, про те, що наші спеціалісти затребувані. Фахівці, які виходять з наших стін, знаходять застосування своїм знанням і умінням в самих різних галузях виробництва і життя взагалі. Коледж мав технікум, мав різні назви, але останні 20 років він називається Дніпровський політехнічний коледж, і ми вважаємо, що він цій назві відповідає певною мірою, тому що на сьогоднішній день ми здійснюємо підготовку фахівців за 8 спеціальностями. Враховуючи те, що 3 з них мають ще по 2 спеціалізації, то це 11 напрямів підготовки фахівців і достатньо різноманітних напрямів підготовки. От з 24-го року, майже вже через 2 роки, ми будемо відмічати 100-річчя спеціальності хімія. Тієї спеціальності, що заснував Писаржевський, всі ці роки ми готуємо хіміків-аналітиків, тобто хіміків, здатних аналізувати що завгодно. Спеціальність існує і на сьогодні. І ще хотіла б підкреслити, що така підготовку з цієї спеціальності здійснюють усього 2 заклади освіти в нашій країні. Це наш коледж і Дрогобицький коледж, тобто один тут і один на Львівщині. Тому конкурентів щодо працевлаштування в регіоні точно немає. До того ж, є у нас і ексклюзивна пропозиція. Така спеціальність, як біотехнологія, в коледжах України взагалі не існує. В жодному коледжі України немає, в закладах вищої освіти є, а серед коледжів, лише в нашому коледжі, відбувається підготовка фахівців за спеціальності біотехнології та біоінженерія. Хімічні технології та хімічна інженерія представлена такою цікавою спеціалізацією, як монтаж і обслуговування обладнання харчових виробництв. Для харчових виробництв це абсолютно нова спеціалізація, яка готує механіків іменно для харчових виробництв. Спеціальність автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Сучасна спеціальність, яка готує фахівців в області автоматизації і з новою спеціалізацією. Ну, зі спеціалізаціями ви можете більш подробно ознайомитися на сайті коледжу, але така нова спеціалізація, як комп'ютерні науки та програмне забезпечення автоматизованих систем, викликала великий інтерес цього року у вступників. Це, ну, можна сказати, технічні спеціальності. І так перелічені мною 2 технологічні спеціальності: біотехнологія та хімічна технологія, хімія, галузеве машинобудування, механіки, автоматизовані системи,
та комп'ютерно-інтегровані технології. А крім цих суто технічних спеціальностей, у нас є такі спеціальності, як менеджмент, дуже популярні в сучасному світі у молоді спеціальності. Менеджмент – організація виробництва, яка користується стабільним попитом так, на ринку освітніх послуг. І прикладна, і екологія, спеціальність екологія, яка готує фахівців в сфері захисту довкілля. Ну і без комп'ютерних наук також ми не могли обійтися в сучасному світі, враховуючи те, що всі сфери життя пов'язані з використанням досягнень цієї науки, то спеціальність комп'ютерні науки також у нас представлена. І якщо вступна кампанія для дев'ятикласників, для випускників 9 класу цього року вже фактично закінчена, вже сьогодні останній день, коли випускники прийняли рішення, де вони бажають навчатися, то для випускників 11 класу вона, можна сказати, лише починається. Тому мені б хотілося підкреслити, що крім, безумовно, на всі названі мною спеціальності, випускники 11 класу або професійно-технічної освіти, професійно-технічних училищ, ліцеїв і так далі, звісно, в ці всі спеціальності до їхніх послуг. Але хотілося б підкреслити, що на сьогоднішній день ми пропонуємо набір за регіональним замовленням, тобто те, що випускники називають бюджетна, да, бюджетна освіта на три спеціальності. Шановні випускники, що мають повну загальну середню освіту, ми запрошуємо вас на навчання на бюджетних спеціальностях, а іменно хімія, 102 хімія, спеціалізація аналітичний контроль якості хімічних сполук. Це іменно та спеціальність, про яку я говорила, що існує майже 100 років і готує фахівців, які володіють хімічними і інструментальними методами аналізу. Тобто ті, що здатні аналізувати будь-що, бо хімічною сполукою є будь-що. І повітря, яким ми дихаємо, і воду, яку п'ємо, і їжа, і тканини, з яких одяг, і метали, і сплави, і пластмаси – це все хімічні сполуки. І вони абсолютно всі аналізуються. Тобто ви можете знайти застосування своїм знанням в любій сфері. І так, спеціальність 102 – хімія, спеціалізація аналітичний контроль якості хімічних сполук. Спеціальність екологія, спеціалізація прикладна екологія, готує фахівців, які здатні на основі знань загальної екології спостерігати за об'єктами довкілля, повітрям, водою, ґрунтами, біосвітом і робити висновки про їх стан і запроваджувати заходи по зменшенню антропогенного впливу на них або по відродженню, по покращенню їх стану. Тобто захисники довкілля, на яких велика надія, враховуючи сучасний стан, да, сучасний стан довкілля, ну, величезне антропогенне навантаження на нього. І третя спеціальність – галузеве машинобудування, та спеціалізація, про яку я говорила, це монтаж і обслуговування обладнання підприємств харчової промисловості. Це фахівці-механіки, які володіють навичками монтажу, налагодження, експлуатації і ремонту технологічного обладнання харчових виробництв, в тому числі холодильно-морозильних установок, того, що ну, дуже багато харчових продуктів, їх ні виробництво, ні зберігання, ні реалізація неможливі без використання цих холодильно-морозильних установок. Це абсолютно нова спеціалізація, ми з радістю запрошуємо на неї. Поступайте. Слухайте, ну просто на відміну ви презентували коледж, я особисто захотіла аж до вас вступити. Дякую. Дуже цікаво. Власне, давайте тепер трошки поговоримо про сам вступ. Бо я впевнена, що частина абітурієнтів, які продивляться вашу розмову, захочуть вступити. Власне, пані Аліна, багато інформації є в СМІ, все ж у СМІ багато є інформації щодо вступу, але не зайвим буде все ж повторити.
Які кроки має зробити абітурієнт, щоб стати студентом, от, наприклад, вашого коледжу? Ну, якщо ви бажаєте вступити до нашого коледжу, ви маєте взяти свій документ про отриману освіту або його серію та номер для осіб з тимчасово окупованих територій та прийти за адресою місто Дніпро, проспект Івана Мазепи, 38. Або також ви можете подати електронну заяву онлайн на сайті вступ.edebo.go.ua. Якщо ви плануєте вступати на основі ЗНО чи мультитесту, то заяву ви маєте подати до 31 серпня. Якщо з якихось причин ви не складали ЗНО чи не брали участі у мультитесті, ви можете вступати за усною індивідуальною співбесідою. В такому разі заяву потрібно подати до 5 серпня. Усна індивідуальна співбесіда відбувається у нас в коледжі як очно, так і дистанційно. Скажіть, будь ласка, який термін навчання на спеціальностях, про які говорила пані Лариса? Термін навчання на зазначених спеціальностях на основі повної загальної освіти, тобто на базі 11 класів, складає 2 роки 10 місяців. Також пані Лариса казала, що фахівці дуже добре, вони в попиті от, з коледжа, завжди є робота. Що, власне, знатимуть, вмітимуть випускники по закінченню коледжу? Ну, я дозволю, якщо дозволити. За спеціальність хімії я вже говорила, що враховуючи те, що всього 2 коледжа в Україні готує відповідних фахівців, то конкуренції фахівцям фактично немає. Випускники володіють інструментальними, в тому числі хроматографічними методами аналізу і класичними традиційними хімічними методами аналізу, що дозволяє їм працювати в лабораторіях підприємств любих промисловості, тому що вся продукція, яка випускається, чи це харчова продукція, чи це метали, сплави, кокс, щоб це не було, все це аналізується для отримання відповідного сертифікату. І також аналізується та вода в водогоні, яку ми споживаємо щодня. Да? Фахівці водоканалу обов'язково аналізують її за багатьма параметрами, і тільки пересвідчившись її безпечності для споживачів, вона подається вже нам, яку ми маємо у себе в крані. Екологічні інспекції, тобто все пов'язане з аналізом, вимагає умінь, кваліфікованих умінь хіміків-аналітиків, техніків-хіміків. Наша спеціалізація називається технік-хімік, хімічні та фізичні дослідження. Хімічні та фізичні дослідження. Тобто, ну, тут без обмежень промисловості, тому що аналізується і морозиво, і метали, які в подальшому, з яких подальше виготовляють машини, і фарби, і пластмаси, аналізується абсолютно все, що і забезпечує, власне, безпечність нашого існування. Це що стосується хімії. Спеціальність прикладна екологія дозволяє працювати в природоохоронних службах підприємств. Великі, ну, не будемо говорити, малі підприємства навряд чи мають такі служби, але кожне велике підприємство має відповідну природоохоронну службу, яка повинна слідкувати за мінімальним впливом підприємства, його шкідливих викидів в довкілля. Ну, це є необхідністю строгою, тому що це все регламентовано відповідними законодавчими актами. То підприємства зобов'язані це робити, тому такі відповідні служби є. Є Державна екологічна інспекція, є громадські і міжнародні відповідні фонди і організації екологічні, це все у всіх на слуху, да, і всі знають ці організації. Департамент екологічної політики. Безумовно. І навіть земельні кадастри, такі органи державні, да, в земельному кадастрі, заповідники, заповідні території, всі ці вони вимагають фахівців-екологів. Ну і остання спеціальність, яку я назвала галузеве машинобудування, з цією цікавою спеціалізацією монтаж і обслуговування обладнання хімічних підприємств, говорить сама за себе спеціальність. Тобто це готується фахівців для роботи на підприємствах харчової промисловості. Ну, враховуючи асортимент харчових продуктів і кількість підприємств і великих, і середніх, і малих, які
Ну, дуже активно розвивалася галузь, погодьтеся, і ми впевнені, що призупинка розвитку тимчасова, і скоро знову все повернеться, і будуть активно розвиватися і ці підприємства, і малі, і фермерські господарства. Любе підприємство вимагає механіка, який би обслуговував обладнання. Виробництво продукції неможливо без обладнання, і неможливо без людини, яка б фахово це робила. Тобто, всі підприємства харчової промисловості самі різноманітні. Чи це хлібна промисловість, чи це молочна, м'ясна, рибна, люба промисловість, вимагає таких фахівців. Ну і відповідно ж працевлаштування. Дякую вам за відповідь. Пані Ліна, вас ще хотілося запитати, а де можна після коледжу продовжити, підвищити кваліфікацію, продовжити навчання? Наші випускники, отримавши ступінь фахового молодшого бакалавра по закінченню коледжу, продовжують навчання за скороченим терміном у закладах вищої освіти. Найчастіше у нашому місті це Український державний хіміко-технологічний університет, Національний технічний університет Дніпровська політехніка та Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Зрозуміло. Ну і давайте наостанок все ж запросимо абітурієнтів у заклад. З вас почнемо, пані Аліна, і тоді кілька слів від вас. Всі, хто бажає отримати якісну освіту, отримати корисні знання, поспілкуватися з цікавими викладачами, розумними, компетентними, всіх запрошуємо до нас в коледж. У нас дуже цікаво, ви ніколи про це не пожалієте, я в цьому впевнена. Шановні випускники, я після переліку закладів освіти, які Аліна перерахувала, я хотіла ще додати, що Писаржевський наш заклад освіти створено в 24-му році, в той момент, коли він виконував обов'язки ректора гірничого університету, найстарішого закладу освіти нашого міста. І от з тих, Дніпровська політехніка на сьогодні, і от з тих пір ми, на щастя, на удачу, ми вважаємо дуже вдало, вмонтовані от цю систему підготовки фахівців ступеневу. Наші зв'язки з Дніпровською політехнікою, з Хіміко-технологічним університетом і Національним університетом ніколи не переривались, і вони тільки рік від року збагачуються новими контактами, і наші випускники із задоволенням продовжують навчання і стають бакалаврами і магістрами. Ми щиро будемо раді бачити вас нашими студентами з 1 мирного вересня. Я дуже дякую вам за корисну інформацію. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Аліна Єрмоленко, завідувача методичного кабінету Дніпровського політехнічного коледжу, та Лариса Свириденко, голова циклічної комісії спеціальних хімічних дисциплін Дніпровського політехнічного коледжу. Дякую. І, власне, дякую. Говорили про спеціальності, про вступну кампанію цього року. Тож, якщо вас зацікавив коледж, будь ласка, звертайтеся за інформацією детальніше на сайт та вступайте і вчіться, адже ті, хто зараз буде вчитися, будуть відбудовувати Україну та будувати наше з вами майбутнє. Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук. Дякую, що були з нами.